Даша недогуль не чує від народження. Навчається в 4 класі Миколаївської спеціалізованої школи-інтернат номер 6. Сьогодні у дівчинки фотосесія для випускного альбому молодшої школи. Образ – школярка у бібліотеці. Така фотосесія у житті дівчинки вперше. Говори, понравилось. Що конкретно? Що? Испугалась или наоборот, хорошо, как? Понравилось, мне говорит, страха не было. Хороший фотограф, да, характер хороший, спокойный. Да, да, знаете. Дочка потеряла слух в годик. Да, годик. Донька втратила слух в перший рік свого життя. Я спробувала стукати в двері, а в неї реакції нема. В нас це спадкове, по моїй лінії. Бабуся та дідусь не чують, мій старший брат не чує. Ось і діти мої не чують. Тому морально та психологічно я була готова, що так може бути. А це Сергій, однокласник Даші. Він також має вади слуху. Професійна фотосесія для хлопця також перша. Мама розповідає, дуже боявся, щоб правильно зрозуміти фотографа. Утром встала рано, я ще спала. Вранці прокинувся рано, мене будить. Мама, вставай, збирайся, нам пора. Та все гарно вийшло. Діти задоволені і нам все подобається. Почути серцем. Таку назву для фотосесії обрала її організаторка Валентина Ткаченко, керівниця громадської організації «Доброта довіра». Проєкт благодійний. Послуги професійного фотографа безкоштовні. Локацію надала філія номер 6 Миколаївської центральної міської бібліотеки для дітей імені Шури Кобера та Віті Хоменка. У нас в проєкті дітки, які не слухають. У нас в проєкті діти, які не чують та не говорять. Звичайно, хотілося для них зробити щось незвичне. Тим паче, 4 клас – випускники. Вони прийшли, запитали, чи є якийсь фотограф, який зможе пофотографувати їх. В голові миттєво сяйнуло – можна створити проєкт. Ці діти також потрібні нашому суспільству. Якщо вони не чують, вони можуть відчути це. Це не просто фотосесія. Ці світлини залишаться в альбомі випускному. Ми потім їх в Києві будемо друкувати. Ще сьогодні будемо їх катати на катері та пригощати солодощами. Працював з дітьми професійний фотограф Денис Корнєєв. Саме він продумував образи дітей та вчителів. Чоловік говорить, складнощів у спілкуванні не помітив. Вони абсолютно все розуміють, навіть... Вони все абсолютно розуміють. Навіть якщо я показую якісь жести, вони все вхоплюють. Навіть мені здалося, що зрозуміли погляд мій. Я з дітьми працюю давно, є досвід. З такими дітками вперше. Але мені було легко. Основний момент – їх було мало. Гарна атмосфера склалась. В проєкті задіяли 4 учнів. Фотосесія тривала 4 години. Організатори говорять, до кінця травня діти отримають пам'ятні альбоми. Ольга Руда, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.